Британія першою у світі схвалила пігулки від коронавірусу. Препарат визнали ефективним для хворих із легкою та середньою тяжкістю недуги. США вже почали масову вакцинацію дітей від 5 до 12 років, а у Росії смертей від ковіду як ніколи багато. Виставковий центр «Патріот» у Підмосков'ї фанерними перегородками розділяють на лікарняні палати. Тут облаштовують ковідний шпиталь на 1400 ліжок. До стаціонарів хворі вже не вміщаються. Коронавірус у Росії не вгамовується. За минулу добу понад 40 тисяч заражень і новий рекорд смертності – майже 1200 померлих. Лікарі та медсестри працюють у дві зміни. Это графика работы среднего медперсонала. Видно, что он очень интенсивный, у медсестер практически не бывает выходных. Епідеміологи бояться іще сильнішого спалаху. Адже під час вихідного тижня, який запровадили для стримування пандемії, чимало росіян вдома не сиділи, а навпаки – роз'їхалися на відпочинок. В окупованому Криму на дорогах блокпости. Перевіряють ковідні сертифікати. До Севастополя невакцинованих не пускають. QR-коди вимагають кав'ярні, готелі, торговельні центри та держустанови. Все, куди можна прийти, везде можна, к сожалению, з QR-кодом. У США почалася масова вакцинація дітей від 5 до 12 років. У Вашингтоні малечу перед щепленням розважає ведмедик. А семирічному Картеру, аби він не боявся, ще й дозволили взяти з собою песика Барні. Татко сказав, що після того, як я повністю вакцинуюсь, він дозволить мені гратися із сусідськими дітьми в нашому підвалі. Ми не могли цього робити, відколи почався ковід. Щеплення дістануть 28 мільйонів маленьких американців. Німеччина вже зарезервувала кілька мільйонів доз Файзера для дітей від 5 до 12. Їх почнуть щеплювати, щойно цю процедуру ухвалить ЄС. Україні рекорд захворюваності. Майже 34 тисячі випадків за добу. Медики називають цю хвилю пандемією нещеплених. Повністю імунізовані 66% німців. Влада вважає, цього замало і закликає ретельніше перевіряти ковід-сертифікати у громадських місцях. Коли я був у Римі, мій сертифікат вакцинації за один день перевірили частіше, ніж за цілий місяць у Німеччині. Тож нам є ще над чим працювати. Ема Антонюк, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.